переміг Путін. Як світ реагує на результати президентських виборів у Туреччині? Картопляне пюре із новачком? Чому Лукашенко знову зле після відвідин Москви? Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що говорять про Україну сьогодні. Починаємо із гарячих новин. Кремль намагається тримати українців у напрузі. Вже 15-та нічна терористична атака за травень місяць. В ніч на 29 травня окупанти випустили по Україні 40 крилатих ракет та 35 шахедів. Наші оборонці неба збили 37 ракет та 29 дронів. Ціль знищено! Є підрив, ціль знищено! Повітряна тривога на Київщині тривала із першої ночі до п'ятої ранку. Після невеликого затища, вже у полудень, росіяни продовжили свій терор і обстріляли Україну ракетами. У Києві було дуже гучно, все збито, але уламки упали у різних районах столиці. Я цю атаку перечікувала із колегами у бомбосховищі і випадково потрапила на весілля. Це надихає, бо життя продовжується, а добро обов'язково переможе зло. Ірка! Ірка! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Тепер перший танець молодих. Крім того, у ніч проти 29 травня є влучання у військовий об'єкт на Хмельниччині. Виведено з ладу 5 літальних апаратів, розпочаті відновлювальні роботи з літно-посадкової смуги. А у ніч на 28 травня терористичну атаку на Україну назвали наймасовішою у використанні іранських дронів «Шахет». Із 59 управні українські захисники мінуснули 58 шахедів. Активізувалися росіяни у тероризмі мирного населення. А от на фронті картина дещо інша. Уперше, за останні декілька місяців на фронті зафіксоване затища. Звітує про це Генштаб. Окупанти атакували українські позиції усього 19 разів. Утім, змінилася траєкторія атак. Росіяни вперше за довгий час активізувалися на Шахтарському напрямку у районі Великої Новосілки, що західніше Вугледара. Як вам здається, перегруповуються для нових атак чи готуються оборонятися під час контрнаступу? Напишіть, що думаєте у коментарях і підпишіться на канал. У центрі Стамбулу на вулицях запалюють фаєри та стріляють у повітря. Туреччина святкує перемогу Ердогана. Та чи все так однозначно? Привіт, Катю. Чверть століття біля керма. Президент Туреччини виграв чергові вибори. На цих виборах, одних із найважливіших у турецькій історії, наш народ проголосував за століття. Коротко про другий тур. Ердоган набрав на 2 мільйони голосів більше, ніж кандидат об'єднаної опозиції Кемаль Кілічдароглу. До речі, вибори він назвав найнесправедливішими за останні роки. Всі засоби держави були мобілізовані для однієї політичної партії і лягли до ніг однієї людини. Та й серед турків не усі були задоволені результатами. У провінції Хакяря на південному сході відбулися протести. Поліція припинила заворушення за допомогою водомету. Ердоган набрав у Хакярі лише 28% голосів. Більшість мешканців регіону – курди. Це один із найбільш сепаратистських районів в Україні. А що кажуть про те, як вибори у Туреччині вплинуть на політику щодо Російської Федерації та України? На головній сторінці порталу Newsweek опубліковано матеріал під назвою «Путін виграв на виборах у Туреччині». І зазначається, що перемога Ердогана – хороша новина для Путіна. Адже Ердоган на правах турецької дипломатії тримає баланс між Києвом і Москвою. Ердоган засудив вторгнення Росії в Україну як неприйнятне, а також висловив критику проти реакції Заходу на війну. Він опирався дуже довго проти санкцій, у той же час уряд Туреччини надав українським військовим безпілотники. Але, як зазначають аналітики, дії Туреччини в організації Північно-Атлантичного альянсу узгоджуються саме з інтересами Росії. Раніше Туреччина блокувала заявки Швеції та Фінляндії на вступ до НАТО. Та й сам Ердоган говорив неодноразово. Ми не на тому етапі, коли ми б запровадили санкції проти Росії, як це зробив Захід. Ми не зв'язані санкціями Заходу. Ми сильна держава і маємо позитивні відносини з Росією.
Залишається відкритим питання, як би змінився підхід Туреччини до дипломатії, якби Кылычдароглу переміг. Він, до речі, заявляв, що планує налагодити міцніші відносини із Заходом і висловив підтримку заявці Швеції на вступ до НАТО. Що ж, поживемо, побачимо. Деталю, бачу позаду злітну смугу. Мандрівниця, куди ти вже збираєшся? За гарячими новинами, а куди? Дочекайтеся наступного випуску. Губернатор Белгородської області, видно, вирішив на прощання прославитися. Гладков останнім часом дуже часто з'являється на екранах розпропаганди. Сьогодні він пофантазував на тему, що зробити для того, аби в Білгородській області перестала квітнути бавовна. Ось послухайте цей маразм. Що ще можна зробити для безпеки території, особливо приграничних районів? Харків присоединить до Білгородської області. Ви вірите в цю можливість? І як тільки він це ляпнув, у селі Шебекіно Білгородської області раптово щось розквіло. Присоєдінення йде за планом. Російський посол у Великобританії Андрій Келін влаштував істерику перед журналістами BBC. Він заявив, що переконаний у тому, що окупанти мають перевагу у війні. А коли журналістка попросила пояснити причину розгромних поразок кремлівської армії, той вибухнув погрозами і озвучив сакраментальну фразу. Ми ще не починали. Ви ще не починали? Тобто може бути гірше? Я не думаю. Ми лише захищаємось. Ми лише захищаємо землі, які контролюємо. Не витримавши інших питань наших британських колег, російський посол розлютився і попередив, що перерве зйомку. Головне, щоб за серце не вхопився, бо нерви у прибічників Путіна чомусь останнім часом слабенькі і здоров'я вже не те. Не в порядку. От, наприклад, як у Олександра Лукашенка. Його госпіталізували у критичному стані після зустрічі з російським диктатором. Про це та про реакцію британських медіа детальніше розкаже наш кореспондент із Лондона Юлія Семченко. Юля, вітаю. Вітаю, Катю. Так, вчора білоруський опозиціонер Валерій Цепкало заявив про те, що Олександр Лукашенко був терміново госпіталізований після зустрічі з Владимиром Путіним за закритими дверима. Його стан лікарі оцінюють як критичний і, головне, нетранспортабельний, тому він і досі залишається у Москві. І от цікавий факт. Британський таблоїд Daily Mail пише про те, що коли Лукашенко стало погано вперше на параді 9 травня, він наполягав на тому, щоб його терміново доправили до Мінська, нібито через недовіру російським лікарям. А от популярні чутки про можливе отруєння за наказом Путіна британці коментують як дуже малоймовірні, цитуючи аналітику німецького видання Business News Europe. Кремль не хоче, щоб Білорусь поринула у хаос через боротьбу за престолонаслідування і особливо не хотів би бачити нові президентські вибори, які могли б викликати нову хвилю масових протестів. А чи є інформація, хто може зайняти місце білоруського соратника Путіна у разі погіршення його здоров'я? Так, Катю, білоруський політолог Дмитро Болкунець зазначив, що у разі реальної загрози життю Лукашенка він може бути відсторонений, а його повноваження передані Наталі Кочановій. Це спікер Верхньої палати парламенту або Колективній раді безпеки. 62-річну Кочанову вважають білоруською залізною леді, лояльною до Лукашенка та до Путіна. Як вважаєте, чи міг Путін посприяти погіршенню здоров'я Бульбашенка, аби замінити його на більш піддатливу Кочанову? Напишіть у коментарях, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал. Вбивство росіян – найкращий спосіб витратити гроші американських платників податків. Такі слова медіа приписують сенатору Лінці Грему під час його візиту до Києва. У окупантів росіян традиційно палає та вибухає. Виліз із берлоги навіть Алко Медведєв та обіцяє, що сенатору недовго лишилося жити. Хоча у цьому скандалі не все так однозначно. А тому прямо зараз розберемося в усіх деталях із нашим спеціальним кореспондентом у Північній Америці – Євгеном Куксяним. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто. Привіт, Катю. Лінсі Грем – це перший американський сенатор, який ще минулого року заявив, що найшвидший спосіб завершити цю війну – це фізично ліквідувати Путіна.
Сьогодні ж у центрі інформаційної уваги нова заява в контексті того, що смерть росіян – це вдалий спосіб витрачати гроші з американського бюджету. Now you are free. Yes. And we will be. And the Russians are down. It's the best money we've ever spent. Але справедливості заради є думка, що сенатор насправді міг сказати «Russians are down», що означає «росіяни програють». And the Russians are down. Це можна було б списати, наприклад, на труднощі перекладу, але новину із цитатою Грема тиражують не лише російські пропагандисти, але й англомовні медіа. І насправді не так важливо, що насправді сказав цей сенатор. Чи то росіяни програють, чи то вмирають. Ключовим є меседж сенатора, а це чітка позиція в питанні підтримки України з боку Америки. До речі, згідно результатів опитування громадської думки, половина громадян США схвалює військову допомогу Україні на другому році повномасштабної війни. Цей рівень майже не змінився за минулий рік. Переважна більшість як серед демократів, так і республіканців вважають напад Росії на Україну невиправданим. А на сам кінець не можу вам не показати свято останнього дзвоника у грузинській школі. Це дуже зворушливо. Дякуємо за підтримку. Я впевнена, що у цих дітей, як і у наших, буде світле майбутнє Україні, яка є членом ЄС і в якої немає окупованих Росією територій. Такою була Україна сьогодні. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні», тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!